цій землі ще точно будуть цвісти квіти. Їх засипли ями від ракет. Ми відбудуємо усе, що не могло вціліти. І діти з розповідей лишень будуть знати, війна приносить смерть. На цій землі співатимуть птахи. І в чистім полі тільки чути буде їхній звук. Осіння злива гниє смерть усі сліди. І тих страшних, ворожих і кривавих рук. На цій землі ще точно усміхнеться небо. А в ньому усміхнуться всі, хто не зустрів весни. Стане час, коли затихнуть кулемети. Це останній день цієї лютої зими. І буде тільки спокій, тиша і мир. Всі повернуться додому. Дзвінок із фронту ми перемогли. Бо те, що в серці, не забрати в нас. Ніколи, ні за що, нікому. Бо це моя бабу. Це моя бабу? Це моя маленька. Ні, цьомки маленькі. А що зробить моя баба? Моя баба і цьомки. Дейчик маленький. Рікіно, ну. Він тебе не буде чіпати, баба тебе буде пильнувати. Буде тримати, йде з тобі обіду. Подачку будемо нюхати квіти, та? Нюхай квіти, ставай. Нюхай. Йой, так пахнуть сильно. Є серце, на ведерку. Куди ми йдемо? Що йдемо рвати? Квітки ні. Квітки буде баба кричати. Квіти не можна рвати. Йдемо бульби накупаємо, може, ні? Мамі, папа, ходячі. Папа, папа, мама їде вже наш. Папа, будь чемний. І ти будь чемний. Дуже довго не затримав, годинка сьома, щоб ти була. Діли вже фартух і треба зібрати щось варити їсти. Завтра неділя. Певно, сьогодні зараз поставлю звару червоний борщ. Завтра до церкви скоренько на 8:30. Коли борщу треба довше постояти, то вже нині звару. А пиріг вже завтра спечу. Та й будемо так святкувати неділеньку. Поки Ромцю там та Дейчика вкладає спати, я вже сходила до своєї сусідки. Купила молочні продукти. Вже як та Дейчик встане, поїсть сира, сметани і молочка поп'є в баби. Бо він любить тако сира зі сметаною з'їсти або бульбочку з сиром. Ну і дивлюся, Марія вже їм почала молоко давати. Най трохи на натуральних продуктах баби побуде. Поки Тадечик бавиться з бабою Оксаною, я беруся за прибрання, витягну собі порохотяг. І зараз буду прибирати. Думав, Тадечик засне, а яке? Він подрімав десь півгодини, як Марія його везла, тепер не хоче спати. Добре, будемо працювати. Робота зараз піде дуже скоро. Тут два прибиральники прибирають, пилососять. Це мій основний помагальник. Він не може без того. Він якби щось не помагав, то то не бігун не він. Де щось хтось робить, всюди мусить бути він. Давай, сідни. Ну. Покажи дідові, як то правильно робити. Діду недобре робить. Раз, два. Навчи діда. Раз, два. Раз,
Ви зараз діру витрите на одному місці? Збираєте пилюку? Та ти просто багато пилюки нам носила, тому що я добре витримаю. Раз, два. Похай бабі пальчиком, но-но, намішає. Похай бабі пальчиком. Я недавно, но... Чари-бари. Сергій каже, буде Марія варити якесь чарзілля. То не чарзілля. Це всього-навсього ось такий набір для депіляції дівчаточкам. Це те, що нам потрібно, бо ми завжди хочемо, щоб шов було все гладесенько, як то кажуть, пробів і отак шовк злітав. Одним словом, я вам розказую, що в мене тут є. Ось такий воскоплавчик, малесенький є, дуже компактний, що зручно брати з собою. Він отак, бачите, включається, в розеточку собі запихаєш і нагрівається. Тут я вже чую, що тепло пішло. Крім того, є ось такі різні гелі для депіляції. Ось така в мене є ще пудра. І, звісно ж, сам віск. Ось цей він йде для такого трошки легшого волосічка. Це може бути як верхня губа, якийсь пушок потрібно вам забрати. А ось цей такий йде вже для більш такого жорсткішого волосічка. Дуже гарно ось цей віск виглядає. Крім того, він дійсно має аромат трояндочки. Значить, висипаємо в наш воскоплавчик. О, дивлюся, який вже трошки навіть починає підплавлюватися. В принципі, багато не треба. О, бачите, як швидко віск плавиться. Отака кришечка, що її зверху можна накрити. І вже майже готово. Ще по гелях детальніше вам покажу, що тут входить. Гель до депіляції, який охолоджує, знижує больові відчуття, знімає запалення. Гель після епіляції, який зволожує, заспокоює шкіру і видаляє залишки шугарингу. І ще в нас йде ось такий крем-парафінчик. Від сухості шкіри живить, зволожує, загоює тріщини і відновлює. Ну і сам тальк, це перед початком. Зручність, ми маємо інструкцію, як правильно робити на депіляцію. Розігрійте віск до 38-40 градусів, ми вже розігріли. Дивіться, якої він у нас гарної консистенції. Такий гарний, рідесенький. Далі ми наносимо гель до депіляції, вробляємо шкіру ось цим гелем. Опа. І я хочу трішки пропрацювати верхню губу. Там ще де-не-де все одно є якісь залишки, навіть той пушок позабирати. Відчувається такий, знаєте, легесенький холодок. І залишки ми витираємо сухою салфеточкою. Трішки присипаємо тальком. І тоді з допомогою шпателя ми наносимо легесенько віск. Незалежно від того, як росте волосся. Я маю вуса, а вуса такий бренд.